Конфигуд. Конфигуд. Гаджеты тут. У команді Потапа ще 4 учасники і лише 2 вакантних місця. Хто ж переможе в наступному батлі? Дивимось просто зараз. Я в Одесі вже зірка, мене вже пізнають на вулиці. Мої колеги дуже мною пишаються. Привіт 12-й бригаді. Я волочильщик, працюю на заводі «Сталь-канат», виробляю проволоку. Ярослав, весь «Сталь-канат» з тобою. Успіхів тобі! Ви так чудово співали! Голос страны изменил мою жизнь. Крутой стал. Больше народ в стране видели меня по телевизору и приветствовали. У меня слабое зрение, я не вижу. А Сильвия поверила в мой талант и всегда была рядом. Она мне говорила, что ты когда-нибудь великим человеком станешь. Неужели там Стива Андрус? Я же не буду, как он. Не, ты будешь. Николай, очень я тебя люблю и верю, ты победишь. Песня итальянскую мову для меня выпив. Прекрасно, у вас замечательный итальянский язык. Дуже долго учил слова. Жми на педаль, давай, не стесняйся. Я принимаю эти выпив, хочу стать народной зіркою. Ярославу просто так победу не дадим. Ярослав Кошельний. І я вірю в свою перемогу. Я пам'ятаю Ярослава. Подобається Ярослав. Микола Запорожан. У мене голос покрасивее, ніж у нього. Я хочу стати звіздою. Заради моєї жінки, внуків і синовів. До бою! Посмотри, как он напрягся, слушай. Да. Su confessa, amore mio, io non sono più solo l'unico, hai nascosto nel cuore tuo una storia irrinunciabile. Io non sono più il no pensiero, ho solo più il tuo amore vero. Sono il dolce con fondo amaro. Очень старается, очень старается. Ma perché? Клас. Tu sei un'altra donna. Ma perché? Tu non sei più tu. Чинтана сам. Tristezza nel cuore, a più quanto più grande del mare. Io grande del mare. Sarà
это было очень необычно. Ого! Браво! Ярослав Кошеля, Микола Запорожан. Джентльмени, браво! Браво, спасибо! Хлопці, обидва мої герої. Ярослав, це філігранна була зараз робота. Я вірила кожному вашому слову. Ми зараз говорили про Олега Вінника, до речі, перед цим. Ви реальний конкурент. Який комплімент! Нехай буде так. Ви настільки зрозуміли, настільки торкаєтеся душі, ну моєї так точно виторкнулися. Микола, коли вступив, звісно, ваше відчуття музики, воно космічне. Ви звучали поміж ритмом. Такий наш Стіві Вандер. Спасибо. Тут обирати дуже складно. Мені дуже складно. Окей, я минулого разу ніби з'їхала і сказала, не буду. Зараз я за Ярослава. Сталь Канат! Вітання! Хлопці, по-перше, дуже дякую вам за виконання. Було неперевершено, неймовірно, фантастично, круто. Як для непрофесіоналів! Ви вийшли, це була душа. Ані оба не професіонали. Обалдеть. Микола, дякую вам особисто за те, що це справді була ваша пісня. І так, як ви її відчуваєте, її мало хто зрозуміє і зможе повторити. Ну що, Стальканат, тобі сказати? Смотрять там передачу на Стальканаті? Звісно, всі. Що сказали? Що сказали? Всі дуже... Дівчата підтримують. Для мене підтримка велика. А ну що у вас там написано? Ярослав, ти лучший. Я хочу, Микола, вам поаплодувати. А можна стоячи? Стоячи. Давай. Тільки стоячи. Тому що ви мене вибачте, але я хочу цьому хлопцю зі Стальканату дати ще один шанс. Дай він піде далі. Спасибо. Давай, ти далі, Ярослав. Ярослав Кошельник. Відправляється прямісінькому нокаутингу. Я що говорив? Я що говорив? Я за вас смс буду відправляти. Чесно. Мені подобається. Все, це мій фаворит. Руки. Лідерки. Проволоку берете. Він мій фаворит. Потап, я тебя точно не подведу. Коллеги, друзья, все мои победы для вас. Я буду петь для вас и идти дальше, уверенным шагом. Смотри, все нажали кнопки, чтобы спасти кого-то. Видишь, все белые. Боже, не пугай меня, ты что? Это поверит во все. Шановні тренери, Миколу ви можете забрати до себе в команду. Просто зараз. Час крадіжки. Вона так не нажимай, не нажимай, не нажимай, зайчик. На жаль. Закончилась крадіжка? Так, да, все, прикинь. Микола, можна я скажу, Катя, можна я скажу, пожалуйста? А так. Можна ми скажемо всі аплодисментами, Миколі? Давайте всі повернемо. Спасибо вам огромное. Подойду. Спасибо вам огромное. Извините, пожалуйста. Так вы правда, но я хочу, чтобы вы запомнили эти аплодисменты и как вы выступали. Спасибо вам огромное. Еще раз. Дякуємо. Вас крутий батько. Давай. Лучший. Кращий. Дякуємо. Талант не надо его прятать. Талант надо показывать и быть счастливым. Фух, такой это тяжелый мне выбор. Але скільки правди в цього Ярослава? Дівчата, а де ви його відкопали там? Ну, розказуй. А... Це син ваш! Ось... Та ви що, мама? О, мама! П'ятий? У вас п'ятеро дітей? Мама! Навчіть, як це робить. Наймолодший? Молодець, мама. Наймолодший? Дякую вам за сина. Зі Стальканату прийшов і зробив з нас проволоку, понімаєш?